Зараз люди, які живуть там в місті Маріуполі, вони також періодично проходять якісь фільтрації. Якщо десь там поводь винесла якась підозра, вони далі проходять ці, ну, вони, може, виглядають по-іншому, але суть в них одна і та ж сама. Вони шукають все українське, що є, що може бути у цих людей, і це їхня задача це все прибрати. Тому, ну, воно може трошки не такі носить масштаби, але довго було, навіть після того, вже росіяни зайшли в місто, вони періодично влаштовували на в'їзді, на виїзді з міста, вони там перевіряли документи, якщо ж комусь не подобалось, то забирали. І маса людей, яких ми до сих пір не знаємо, де вони поділися після цих фільтраційних заходів. Місто виїхало десь 300 тисяч. І вони розділилися десь за кордоном, десь на Україні. Приблизно, як ми розуміємо, це поровну. 120, як ми рахуємо, людей залишилось в місті. Там цифра спірна, яка там сьогодні обговорюється, там, десь цифра, що загиблих 22 тисячі, але ми розуміємо, що цих людей набагато більше. Але, ну, ми хочемо все-таки, якщо цифри озвучувати, то мати якусь достовірну інформацію, тому над цим ми зараз і працюємо, щоб виясняти, яку кількість загиблих. Є яскрава картинка, яку вони хочуть показати, що там вони відбудовують місто, яке нібито знищили українці, а вони зараз його відбудовують. Ну це ж неправда, там, тому що знищили місто вони, і поки вони не приходили, ніхто місто не нищив.